Уже традиційно у першу неділю вересня у нашій державі відзначається День підприємця. Це свято запроваджене, щоб підкреслити велику роль підприємництва у здійсненні економічних реформ в нашій державі. Воно покликане привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу. Шановні підприємці краю, йдеться у привітанні президії громадської ради, облдержадміністрації та голови спілки підприємців Закарпаття Михайла Гриньо. Вміння задіяти менеджерський талант, ефективно працювати в умовах ринку – це ті риси, які є визначальними для підприємців. Розвиток підприємства дає можливість вирішувати найактуальніші соціально-економічні проблеми, передбачає зміцнення економіки, надає їй гнучкості. Завдяки розвитку підприємництва кожна родина має стати заможною, а країна – процвітаючою. Щиро вітаємо вас з професійним святом! Висловлюємо велику подяку за наполегливу працю та активну громадську позицію, високий рівень професіоналізму та ініціативність. Зі святом вас, шановні підприємці! Нехай мир, добробут і злагода будуть у кожному домі, у кожній сім'ї. Нових трудових здобутків вам в ім'я розквіту та на благо України!